Бойовики обстрілюють Мар'їнку. Це містечко біля окупованого Донецька. Місцева спільнота на сторінці Фейсбуку пише, греміти почало близько 9 ранку. Судячи зі звуку, снаряди вибухають у районі Зеленого Гаю і інтернату. Дітей з двох шкіл і дитячого садка евакуювали у підвали, розказала новинам на першому речниця Донецької обласної поліції Наталя Шиман. Дітей сховали в укриття, яке є у цій школі, у підвальному приміщенні. Як тільки обстріл закінчився, їх відпустили з дому та віддали батькам. Наразі прийнято рішення про зупинку навчального процесу до понеділка. Також у місті після обстрілу зафіксовано кілька пожеж. Зараз відповідні фахівці займаються та з'ясують, чи пов'язано це саме з обстрілом, чи є інші причини. Під час однієї такої пожежі загинула жінка та дитина.